Агент руху опору АТЕШ проник на територію Рембази у Кіровському районі Донецька і зафіксував всередині об'єкту велику кількість військової техніки росіян. Як виявилося, на цій базі окупанти обслуговують і модернізують свої машини, оснащуючи їх антидроновим захистом. Зафіксовано КАМАЗи, УАЗи стоять з навареними сітками, яка не забезпечує насправді надійного захисту від українських FPV-дронів, особливо на Курахівському напрямку. Розвідка та спостереження за такими об'єктами дозволяють Збройні сили випереджати спроби окупаційних сил, запобігати виведенню їхньої техніки з ладу, йдеться в повідомленні АТЕШ.